Так, відправляюся в трасу. Так, давай фокусируйся. Фокус, фокус, резкость. Окей. Траса мені 646 кілометрів до Німеччини на першу розгрузку. І потім завтра до Австрії. Так що я знаходжуся на базі своєї фірми. Ну, за бортом 1 градус, 21 тисяча проїханих кілометрів на цьому мерседесі. І вперед щось повітря втікає. Треба підкачати. Має бути 8 бар, для тих, хто не знає. Мінімальна. Переді мною їде і посипає такі гранулки. Чи це гранулки, чи це каплі водички, я навіть не знаю. Але я їду за ним, бо буду зараз на паркінг з'їжджати. І потихеньку їду зі швидкістю 60 кілометрів. Тож, хоч снігу нема на дорозі, але він посипає і зразу має тут з боку. Спереду і з боку для розчищення снігу. Така техніка тут в Німеччині. Німецький пропускний пункт. Де вони, по суті, заглядають кожному в очі. Що стоять? Фур віддільно пускають, легкових віддільно, зі швидкістю 10 км за годину і заглядають в очі. Я їду завжди і улибаюся в обратну сторону. І так, тут у нас паркінг з туалетом для вантажівок і легкових. Через 7 км буде кордон. Там можна купити. Оформити. Дул колект. Так що їдемо далі. Тут з правої сторони є паркінг над дорогою, але тут не ставайте.
їхати, бо далеко йти. Але можна запаркуватися. Я колись паркувалася біля знаку і робила собі фото. Фото австрійського. Австрійського значка в'їзду в Австрію. А далі буде кордон. Bundesgrenz. Republic Österreich. Треба взяти всі документи, ліцензію, документи на автомобіль, страховку, карточку фірмову для оплати. Для всіх видів транспорту в Австрії платні. Як для вантажівок, так і для легкових, кемпінгів, мотоциклів навіть. Можна купити таку вінєтку або через інтернет. Ну і все. Добре, не буду там людей знімати. Ну все, покупка цього маута зайняла приблизно 10 хвилин. Взяли ліцензію перевізника, документи на автомобіль і карточку, з якої побрали кошти з фірми автоматично. І видали таку. Зараз приклею її в автомобіль і буде щастя. Ну все, приклеюється там такими етими. І пучками тут можна його віддерти вже з стекла. І все, треба виставити осі, 5 осей. Але воно автоматично, вона сказала, що виставлене. І можна їхати. На перших же брамках перевірю по звуку. Воно мусить один раз видати звуковий сигнал. Все. Їдемо. Зараз покажу, як виставити осі цією кнопкою. 4S, так? Це 4. Притискаємо її. І типу тримаємо. Давай!
Що, я на два вже не можу вернутись виставити? Два, потім три і чотири. Все, чотири і плюс. Так і буде. Виставлені. Все, ось і виставлені. Так, після того, як я купила Tool Collect, мені потрібно купити спеціальну наклейку, вона називається «Екологія». Це така наклейка, яка коштує 25, 24,50 чи 25 євро. Вона потрібна для того, щоб можна було заїхати у великі міста, такі як Відень, там Зальцбург, Лінц, Вельс. Це вона обозначає те, що ми заплатили за те, що їздимо там по цьому місту вантажною машиною і забруднюємо їхню територію, ну, їхнє навколишнє середовище. І ми заплатили за це. Тому що Австрія вважається якби чистою країною такою в боротьбі за екологію, і вони такою умовою при в'їзді вантажівкою в міста є умова мати цю наклейку, цю QMTC. Це продає така фірма QMTC, яка займається, як в Німеччині, це якби дорожня служба, ну, типу як ADAC або TÜV в Німеччині, то тут вона така фірма. Зараз поїду подивлюся по адресі, тому що там, де продають віньєти, продають тул-колекти, то там одразу адреси висять, щоб тут не питали. Бо видно, що кожен, хто приходить купувати тул-колекти, завжди у них питають, де можна купити цю наклейку. Тож у них одразу висять адреси, що тут 3 кілометри від цього пункту знаходиться цей пункт QMTC, де можна купити його. Так що можна їхати. Зараз час дня. Вони ще не замкнуті, то можна їхати купувати. Так, буду проїжджати зараз перші брамки, має спрацювати звуковий сигнал. О, один раз. Один раз. І якщо два рази, то це вже якісь проблеми, там чи не вистачає коштів. Якщо три рази, то краще з'їжджати, зупинятися або поповнювати швиденько цей бокс через інтернет, онлайн і так далі. Ну, все працює добре, автоматично, спрацьовує, їду далі. Так, тепер треба під'їхати до цього QMTC. Так, 3,5 тонни заборонено, але мені дуже треба вправо. Купити цю наклейку. QMTC. Так. Снігами все, звісно, завалено. Вони зараз в шокі будуть. Тут, звісно, не предназначено для вантажівок. Але продажу QMTC цієї наклейки, яка мусить у мене бути там приклеєна на склі. Все, він цей пункт. Так, мій транзит вже матюкається, що происходит. Я сюди з'їхала з автостради. Сніжок гарний йде. Це їхній офіс. Вони, звісно, в шоці, що цей грузовик заїхав. Тому що сюди не можна заїжджати грузовикам, вантажівкам. Але що ж поробиш? Як потрібно захищати екологію в Австрії, щоб вона була завжди такою чистою, красивою, річки були чистими. Це коштує 25 євро. Зараз іду купувати. Так, значить, ця наклейка виглядає ось так. Коштує вона 29 євро. Готівкою я платила. Видається така бумажка. Машина яка, євро 6 і так далі. Так. Для цього потрібна ліцензія і документи на автомобіль. Наклейка ця виглядає так, євро 6.
Значить, всі клеють, приклеюють цю наклейку з цієї сторони, з нижньої, справа знизу, але вона наголосила на те, що потрібно приклеювати зверху справа. Ну, не знаю, тут дзеркало закриє, але вона сказала приклеювати зверху з правої сторони. Зараз буду приклеювати. Витру все. Так, все, приклеїла я її сюди, бо одною рукою неудобно, щоб рівненько було. Не сильно високо, але з правої зверху. З правої сторони зверху. Все. Так що буде так. Душ за 1 євро 10 минут. І ідеально чисті австрійські туалети. Руки сушити. Зеркала, умивальники, все. Все так виглядає. Пеленальний дитячий столик. Коли його відкриваємо, тут вроді би має... Все, я відкрила його. Тут має спрацьовувати обігрів. Якось тут воно має включатись. Чи автоматично? Автоматично починає йти тепло, якщо відкриваємо пеленальний столик. Так, да. Іде тепло, і навіть можна виміряти. Трохи змістилося, але... Так, все, в закритому вигляді. Ну і тут все. Ідеально, стерильно, чисто. Навіть туалетна бумага є. Така вона Австрія. Чисто, екологічно. Все для туристів. Їдемо в Австрію відпочивати на лижі.